Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода. Це Софія. День для неї розпочинається із зачіски. Зволоження, догляд і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Zest Beauty у улюблених аптеках України. Знайди свій Beauty Zest. Шана. Інновації для здоров'я нації. Так, дівчата, усе взяли. А головне забули. Знеболюючий протизапальний. Жарозлижувальний. Головне – це тримондарниця, як в кожній сумочці. Головне, пам'ятай про головне – це тримондарниця. Поповнюйте запаси печива в метро. Заощаджуйте 30% зі знижками та супероптовими пропозиціями, купуючи печиво Ріоба. А картка метро в боті чи додатку за 2 хвилини. Казкова країна морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром. Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний. Спреї для чищення «Містер Пропер». Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від «Містер Пропер». Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду. Є тихий голос усередині нас. Все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Плюс час героїв. В кожному з них живе дух свободи. Вони вільні, як вітер, горді, як гори, різні і водночас такі схожі. Їх час настав. Це час великих історій. Літа, то уляд, реально! На Дикому Заході «Спіріт», «Дикий Мустанг» та «Душа прерій» у розпеченій пустелі «Ранго», «Десь в Італії», «Лука». Та навіть у фантастичних світах «Академія магії» та «Ми монстри 2» народжуються легенди. Щонеділі на Плюс-Плюс. Починати завжди важко. А опановувати невідомі стихії під силу тільки справжнім титанам. Повстання драконів у будні о 19.10 на Плюс-Плюс. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Zest в улюблених аптеках України. Zest Magniva 6 Retard. Мінус напруга, мінус тривога, мінус безсоння. Лише одна таблетка на добу. Будь за вас, знайди свій Zest. Шаман. Інновації для здоров'я нації. Чуєш рі?